Привіт! Запрошую до повну реальність. Тут можна читати лекції, вчити танцювати, проводити екскурсії і показувати багато неймовірних речей прямо у вас вдома. Кожен обирає своє. Межі практично відсутні. Обирайте! Мене звати Юрій Зубань, і я розповім вам про імерсивні технології в навчанні. Віртуальна та доповнена реальність мають настільки сильний вплив на органи відчуття людини, що здатні занурити нас в інші світи. Прямо зараз ми можемо з вами зануритися в віртуальний портал до Сум і побувати на центральній площі Сумського державного університету. Давайте зробимо це. Отак акуратно проходимо через арочку, і ми потрапляємо вже в Суми. Бачите, у нас в Сумах погода гарна, нас зустрічають приємні, привітні студенти і співробітники. Якщо ми обернемося навколо, то бачите, навколо нас Суми. А через портал ми бачимо студію в Києві. Повертаємося назад до Києва і давайте продовжимо. 5 років тому ми розпочали наші дослідження імерсивних технологій в Сумському державному університеті з відчуттям величезного їх потенціалу для освіти. За цей час ми створили новий напрямок в університеті. Ми розробляємо віртуальні тренажери. Ми створили унікальну лабораторію віртуальної і доповненої реальності ULab. Ми намагаємося зробити все, щоб наші викладачі вийшли за межі стандартних, звичних засобів навчання і додали їм абсолютно нові можливості. Ми розробляємо, крім тренажерів, симуляторів, також і підручники з доповненою реальністю. А в 2019 році наш проєкт став фіналістом всесвітнього конкурсу освітніх технологій Reimagine Education Awards в Лондоні. В цьому конкурсі брало участь дуже багато учасників. Це понад 80 країн, провідні університети світу, 1500 проєктів. Цей конкурс також називають ще освітнім Оскаром. Загалом навчання в університеті дуже часто є відірваним від живих реальних об'єктів. Ми пояснюємо складні процеси на уявних моделях, з якими не завжди вдається взаємодіяти. Саме тому навчання дуже часто опосередковане і значною мірою залежить від уяви студентів, від здатності викладача пояснити складні речі тими засобами, які в нього є в наявності. Дуже довго, зазвичай, головним інструментом викладача була пласка поверхня. Це дошка з крейдою чи маркером, інтерактивна дошка чи просто мультимедійний проєктор. Уява студентів з кожним роком не стає кращою, а значною мірою залежить від форми донесення інформації, від того способу, яким візуалізується вона. Саме тому, на жаль, звичний підручник на сьогоднішній день є ефективним для значно меншої кількості студентів, які ним користуються. Більше того, навіть відеоконтент не завжди є достатньо ефективним. Наша концепція застосування імерсивних технологій в освіті полягає не в банальній заміні лабораторних чи практичних робіт віртуальними тренажерами чи симуляторами. Ми вбачаємо максимальний ефект в такому методичному підході, який занурює студента у відповідний кейс, притаманний освітній програмі, дисципліні чи темі, з обов'язковою інтерактивною взаємодією, яка провокує сильні емоції. Такі емоції можуть бути викликані критичною ситуацією під час взаємодії з обладнанням чи іншими користувачами, які також занурені в цей симулятор. Це може бути аварійна ситуація тощо. Правильно спроєктовані такі емоційні реакції можуть стати дуже потужним мотиватором до інших активностей, класичних активностей, які можуть відбуватися або в аудиторії, або за її межами. Періодичне занурення у віртуальні такі кейси може максимально посилити ефективність навчання. Чим більш природньою буде взаємодія з об'єктом вивчення, тим вищою буде кінцева результативність і ефективність навчання. Інженер може запускати реактор, літак чи космічний корабель. Військові можуть орієнтуватися на місцевості чи коригувати вогонь артилерії. І в кожному з цих випадків може бути
критична ситуація, коли реактор вибухає, а снаряди летять не туди, куди треба. Лікар під час віртуальної операції чи дослідження пацієнта може робити розтин чи якусь іншу маніпуляцію, і пацієнт при цьому також може опинитися на межі життя і смерті. Всі такі моменти дуже сильно запам'ятовуються, закарбовуються в пам'яті і служать дуже потужним мотиватором при правильно спланованому сценарії для більш глибокого вивчення теорії, для глибшого занурення в суть дисципліни чи освітньої програми. Наприклад, для вивчення історії ідеальним було б занурення в ті часи, приміряти на себе ті відчуття, які були у людей, які жили в ту епоху. Або відвідати віртуальний музей, в якому зібрані всі експонати, витвори мистецтва з усіх країн світу, не подорожуючи цими країнами. Цей приклад віртуального музею ми створили як найпростішу демонстрацію можливостей віртуальної реальності. Його можна відвідувати або самостійно, або гуртом з іншими учасниками. Інший приклад – інженерне спрямування. Саме він демонструвався в Лондоні на виставці. Це установка осушки газу. Студенти можуть гуртом разом з викладачем проходити цей симулятор. У них є можливість ознайомитися з установкою, вивчити її конструкцію, навіть зазирнути всередину, що неможливо в реальному житті. Мають можливість керування режимом її роботи. У викладача ж є прихована функція вімкнення аварійного стану, коли установка переходить в аварійний режим і студентам треба в обмежений період часу оперативно вплинути на неї, що неможливо зробити швидко без глибокого знання теорії. Загалом, імерсивні технології доволі швидко розвиваються. І на сьогоднішній день практично всі країни йдуть синхронно. Україна не відстає ні від Сполучених Штатів, ні від Європи. Кожного року з'являються якісь нові пристрої, які дають поштовх для розвитку цих технологій. Цілком можливо, що незабаром у нас у кожного вдома будуть такі пристрої, які дозволять зануритися у віртуальну реальність прямо вдома. Так само, як сталося зі смартфонами. І тоді межі цих технологій будуть просто фантастичні. Одразу скажу, що готових якихось інструкцій, як створювати такі симулятори, ніхто ніде не написав. Ми й досі індивідуально підходимо до вирішення кожної з цих задач, тому що кожна дисципліна чи освітня програма дуже специфічні, і такі сценарії не народжуються одразу. Треба зважити всі фактори. Варто при цьому пам'ятати, що будь-яка сучасна технологія, якою б вона не була, це лише інструмент досягнення мети навчання. Використовуйте технології максимально ефективно. Не треба притягувати за вуха сучасні технології там, де вони не здатні суттєво змінити ефективність навчання. Ще один приклад проєкту, над яким ми працюємо, це анатомічна модель людини. Цей симулятор буде застосований для студентів медичного інституту. Більш ніж 2,5 тисячі об'єктів цієї моделі здатні дуже деталізовано продемонструвати будь-яку комбінацію внутрішніх систем і органів для майбутніх лікарів. Ця модель є не статичною, як зазвичай в атласах, підручниках, а рухомою. Вона здатна рухатися синхронно з рухами тіла студента чи викладача у віртуальному просторі. І це відкриває просто фантастичні можливості для наступних сценаріїв, які можуть бути реалізовані. Починаючи від віртуального пацієнта, якого може грати один зі студентів чи, можливо, викладач, атласу патологій органів і віртуального діагностичного обладнання, яке може бути розроблено для студентів, щоб вони шукали причину того чи іншого захворювання і лікували уявного пацієнта. А також можна створити ціле клінічне відділення, чи то хірургічну, чи операційну, там, де студенти разом, бригадою, групою будуть виконувати операцію, кожен виконуючи свою власну роль. Отже, з чого ж почати? В першу чергу, найпростіше – це знадобиться обладнання. Це, мабуть, будуть окуляри віртуальної реальності, комп'ютери та аксесуари. Все залежить від обраного технічного рішення. Крім того, потрібна локація. Приміщення достатньо просторе, щоб студенти могли в ньому переміщатись вільно і не заважати один одному. Також, якщо це йде навчальне заняття, варто подумати над тим, де сидітиме вся група. Також потрібне приміщення. Потрібен персонал, який координуватиме всі процеси, всю діяльність
при застосуванні віртуальних симуляторів. Пам'ятайте, що людина у віртуальному світі практично не контролює світ реальний. Вона не бачить стін, інших учасників. Фактично, їй треба допомагати. Вона може втратити орієнтацію в просторі, може робити якісь різкі непередбачувані рухи, тому процес треба, щоб був контрольований. Подумайте, скільки одночасно студентів буде занурюватись у віртуальну реальність. Робити це наодинці не так ефективно, як робити це гуртом. Також важливо вирішити, що робитимуть студенти, які сидять в аудиторії і чекають своєї черги. Вони мають взаємодіяти між собою, щоб це не було просто очікування. Ми спланували свою лабораторію таким чином, що в віртуальну реальність зануриться одразу 4 осіб. Це можуть бути студенти чи студенти разом з викладачем. Але вони при цьому не втрачають контакт і комунікацію зі своїми колегами, які знаходяться поруч. Для цього слугують великі екрани, відповідні спеціалізовані комутатори, мікрофони. Тому візуальний і вербальний зв'язок зберігається. Це дає можливість реалізувати багато різних сценаріїв, коли студенти один одному допомагають там, з розрахунками, підказують, як правильно зробити ту чи іншу дію у віртуальному симуляторі. Викладачі також радять. Одразу скажу, що для ваших дисциплін вже готових рішень практично немає. Їх треба створювати. А для цього потрібні підготовлені викладачі, які на себе вже приміряли ці технології, відчули їхні переваги і готові писати відповідні сценарії. Крім викладачів, потім знадобляться розробники, IT-фахівці, програмісти Unity, а також моделери, власні чи зовнішні. Технічні заклади освіти, в принципі, можуть забезпечити виконання цих робіт самостійно. Або ж можна об'єднуватися, гуртуватися і разом у співпраці робити фантастичні проєкти. Ми готові ділитися досвідом, готові навчати ваших викладачів і разом створювати ті проєкти, які змінять нашу освіту революційно. Кого зацікавили такі підходи, звертайтеся, ми готові до співпраці. Дякуємо пану Юрію за занурення нас буквально у віртуальну реальність тут сьогодні. І хочу сказати, що мене взагалі захоплює все, що пов'язане з імерсивними технологіями. Але ж, напевно, як і у будь-якої революційної якоїсь технології, завжди скептики якісь є, завжди якийсь спротив є. І як ви з цим всім боролись і чи подолали? Мабуть, нам пощастило, тому що як таких скептиків у нас майже не було. Мабуть, нам вдалося донести ту ідею, яку закладали в цей проєкт 5 років тому, максимально доступно, і з боку керівництва університету була лише підтримка. Можливо, десь на окремих етапах не завжди ми чітко розуміли, виконавці не завжди розуміли, навіщо це робиться, але фінал перевершив всі очікування, і на сьогоднішній день, я думаю, що абсолютно всі учасники задоволені тим результатом, який ми маємо.